Будинок ветерана «Бандерівський схрон» – єдиний в Україні громадський кризовий реабілітаційний центр для колишніх атовців. Уже четвертий рік поспіль успішно працює в Івано-Франківську. Відкрили його для побратимів власним коштом самі бійці, та нині він на межі закриття. Чому, розкажуть мої колеги. Олександр ще 2 роки тому був мінометником. Сьогодні справжній баріста. Нову професію освоїв у центрі. Пішла у смаж. 13 хвилин воно буде смажитися, і потім ще 13 хвилин воно остужається. Нині в будинку ветерана реабілітацію проходять 7 учасників АТО з усієї України. Андрій перед тим, як потрапити на фронт, працював зварювальником. З металом не розлучається і тут. Конструює спеціальні тримачі для піноблоків. Трудотерапія, розповідає хлопець, допомагає не згадувати про війну. Хто хоче, той то і робить. Це набагато краще бути в певному колі людей і робити те, що хочеш. Пройти реабілітацію хлопець вирішив щойно після повернення зі сходу. Адже зрозумів, самотужки із психологічною кризою не впорається. За допомогою спочатку звернувся до держави. Я був в Сербії, ми там ходили, молились у церквах, в Косові був, в Косові по горах ходили, був на реабілітаціях в інших регіонах. Це громадське, державне. Ні, державних ні, не було. Те, що не спромоглася створити держава, зробили бійці. У їхньому будинку ветерана реабілітацію пройшли вже 500 людей. Підтримують кваліфіковані психологи бійців і потім. Аби повернутися до здорового життя, деяким треба кілька місяців, а то й років, кажуть фахівці. Переключитися з постійних спогадів про війну на щось цікаве, корисне. Є люди, які не можуть обійтися тільки цим, яким потрібна набагато глибша, тривала і більш спеціалізована допомога. Те, як я казала, це десь приблизно 30% зі всіх людей, які повернулися з війни. Одночасно в центрі можуть прийняти до 20 людей. Абсолютно безкоштовно. Виживають коштом добродійників та канадської діаспори. Дещо заробляють самі, продаючи товари, виготовлені бійцями. Минулого року 300 тисяч надійшло від обласної ради. Для того, щоб просто існувати, сплачуючи комуналку, да, от там, мені зараз треба сплатити 10 тисяч боргу по електроенергії. Майже 11. Це на одну людину нам в день треба 199 гривень. Ну, тобто 200 гривень на одну людину в день. Я сюди не включаю заробітну плату психіатрам, психологам, психотерапевтам, арт-терапевтам. Минулорічні мінімальні потреби центру склали 1 300 000 гривень. На цей рік грошей немає. Відтак, якщо фінансування не знайдуть, будинок ветерана доведеться закрити. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область.